Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Очищувачі повітря з кожним роком стають все популярнішими та популярнішими. Велику роль в цьому й відіграють виробники, які постійно їх удосконалюють та покращують їх роботу. Сьогоднішній герой не виключення. Очищувач повітря – це Kotek Total Pia 3 в 1. Окрім основної функції, може обігрівати кімнату чи охолоджувати її. Тому давайте зараз детальніше про нього поговоримо та подивимось, на що він здатен. Разом з це Kotek Total Pia 3 в одному в комплекті йде пульт дистанційного управління, кабель живлення та онлайн-інструкція українською мовою. Цього цілком вистачить для експлуатації очищувача. Виглядає він дійсно футуристично, особливо мені очищувач нагадує більш сучасну пічку у стилі лофт. Хоча частка правди в цьому є, випускається він у трьох схожих забарвленнях та складається з двох частин. Верхня частина нагадує трубу, вона має отвори для виходу повітря. Нижня частина ховає у собі фільтр та отвори для забору повітря. Також вона отримала функціональні елементи у вигляді сенсорних кнопок та світлодіодного екрана. За допомогою кнопок ми можемо ввімкнути очищувач та обрати режим охолодження чи обігріву. Функція очищення працює весь час, тому окремої кнопки для її ввімкнення чи вимкнення немає. На протилежному боці розташовані схематичні зображення відкритого та закритого замків. Аби зняти кришку та замінити фільтр, потрібно охайно повернути їх таким чином, аби стрілка була розташована напроти відкритого замочка. Як бачите, це все просто та зрозуміло. Фільтр знімається разом з верхньою кришкою. Для заміни потрібно застосувати трішки сили. На нижній частині очищувача розташована кнопка живлення, а поряд з нею виходить кабель. Скористатися цією кнопкою ви можете тоді, коли залишаєте будинок чи квартиру і хочете бути впевнені, що очищувач не працює. Або ж інші варіанти, якщо у вас є діти, також можна вимикати його. Таким чином, навіть після вімкнення в розетку, це Kotek Total Pia не працює. Не знаю, чи здогадався я б на перший погляд, що це очищувач, обігрівач та охолоджувач в одному, оскільки на перший погляд про це, в принципі, важко повірити. Виглядає він круто, сучасно та впишеться в будь-який інтер'єр, будинку чи ресторану. Перед тим, як показати безпосередню роботу очищувача, озвучу вам його характеристики. Total Pia – обладнаний HEPA-фільтром, який здатний очистити повітря навколо себе в межах 20 квадратних метрів. Як ви знаєте, він працює у двох режимах – обігрів та охолодження. Під час обігріву кімнати ця модель споживає 2000 Вт. А під час охолодження – 45 Вт. Температура в режимі обігріву можна регулювати в межах від 1 до 30 градусів, а в режимі вентилятора такої можливості немає. Крім того, Total Pia може обертатися навколо своєї осі в межах 80 градусів, що дозволяє розповсюджувати холодне або тепле повітря по всій кімнаті. Якщо ж такої потреби немає, то функцію обертання можна вимкнути, тоді повітря буде розповсюджуватися лише в одному напрямку. Щодо шуму, максимальний рівень може становити 60 дБ, але в більшості часу показники знаходяться в межах від 40 до 50 дБ, що відповідає нормам. А тепер давайте подивимося, як він працює. Натискаємо на кнопку вімкнення на корпусі, після чого у нас загоряється екран. Тепер візьмемо пульт, він відкриває нам багато можливостей. Можна перемикатися між режимами, виставляти температуру для обігріву кімнати, змінювати швидкість виходу повітря, що напряму впливає на шум, вмикати функцію обертання. Коли ми обираємо градуси чи швидкість, цифра зображається на екрані. З цікавого тут також є кнопка у вигляді півмісяця, вона активує нічний режим, в якому очищувач повітря буде працювати максимально тихо, але є й турборежим, під час якого про мінімальний шум можна забути. Останній, скоріш за все, вмикається на короткий час. Наприклад, якщо ви хочете швидко зігрітися, тому великого дискомфорту від гучної роботи бути не повинно. Крім того, є таймер, завдяки якому можна запрограмувати Total Pia на безперервну роботу до 9 годин, після чого він вимкнеться. А щоб застосувати керування пультом, ви як мінімум повинні бути в одній кімнаті з очищувачем. Це Kotek Total Pia 3 в 1 – це вже більше, ніж очищувач, оскільки впевнений, після цього огляду ви самі це зрозуміли. Тому тепер причин обрати саме його втричі більше, адже ви не лише отримуєте фільтрацію повітря, а й його обігрів чи охолодження, що робить цю модель універсальною і дозволяє користуватись нею весь рік. А ще, друзі, я попросив в це Kotek знижку для моїх глядачів. Ви можете отримати за ось цим промокодом дуже привабливу знижку. Для цього потрібно перейти за посиланням в описі, ввести цей промокод і отримати дуже хороший сюрприз. Ну а по цьому огляду ми будемо завершувати. Сподіваюсь, я все розповів, що здатен цей очищувач, що він може. Якщо я щось забув додати, або можливо у вас є якісь свої думки, пишіть їх в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд Єй та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.